10-річна тернополянка Аеліта Чаудхарі одягнула на парад індійське традиційне вбрання. Я вибрала з серіалу «Чотабі», «Маленький Бім», і там дівчинка, її звати Чотки, то її це плаття. 11-річний Валеріан Ковальчук відвідує гурток робототехніки Тернопільської станції юних техніків. Разом з друзями і вчителями зробили костюми роботів та астронавтів. Ми зробили виступ і вже розподіляли, от, наприклад. Вони мусили робити костюми астронавтів. Я костюм робота, але ми всі домовлялися. Після відкриття фестивалю відбувся казковий батл. 11 учасників поділилися на дві команди – 6 дітей проти 4 дорослих. Кожна команда вибрала по одному казковому герою, герою мультика та фільму. Тоді розповідала, чого вони вчать, повідомила координатор Ірина Мацко. Нехай вони розкажуть. Старше покоління про своїх. Молодші про своїх. Цілі в нас не вирішити, хто важливіший і хто правий, хто не правий, а навпаки десь дійти розуміння, почути один одного, дійти отого такого визначення, що в принципі всі герої мають право на існування. 8-річний Михайло Милян розповів про героїв, яких обрала його команда. Гаррі Поттер вчить, що треба бути хоробрим, ніколи не здаватися злу. Слони мордують до України, це означає, що завжди треба дізнаватись про свою сім'ю. А Губка Боб вчить, що завжди треба допомагати. Сергій Гармаш улюбленим героєм вибрав Термінатора. Розповів про свої враження від гри з дітьми. Вони були кращими і цікавішими. Ну, тому що в нас є досвід, в нас є більші знання, а вони отримують якусь маленьку інформацію, але їм ще треба знайти час для того, щоб її правильно сформулювати, правильно подати. І вони цього ще не вміють, вони цього вчаться. Тому мені було цікавіше споглядати за ними. Голова Асоціації кінокомісії України Леонід Бецюра розповів про організацію цьогорічної кінохвильки. Цьогоріч ми робимо акцент на тому, щоб показати дітям не тільки готові продукти, але й показати їм, як створюється анімація, як знімається кіно і як готуються телевізійні програми, передачі, взагалі, загалом продукти. Співорганізаторів у нас є багато, у нас ціла група і «Просвіта», і «Кінодністер», і «Кінохвиля», і Тернопільська кінокомісія, Асоціація кінокомісії України. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини.